Щорічно в акваторію Криворіжжя утилізується до 12 мільйонів кубометрів шахтних вод. І це велика шкода для екосистеми не лише нашого регіону, а й сусідніх областей. Десятиріччя пошуків виходу з проблеми дозволили науковцям і промисловцям регіону лише частково мінімізувати шкідливий вплив на довкілля. Щороку підприємство ArcelorMittal Кривий Ріг понад 50 тисяч кубометрів такої води залучає до технологічних процесів виробництва, відмовившись від питної. Та інша частина шахтних вод з високим вмістом солей все ж скидається в Інгулець. Щоб мінімізувати вред по существуючому регламенту, нашим підприємствам несуться затрати, так само, як і другими підприємствами, на оздоровлення русла ріки Інгулець. Компанія GIZ обіцяє розробити проект, который позволит уменьшить влияние шахтных вод на окружающую среду. Мы все-таки ждем уже сегодня конкретных решений. Допомогти у вирішенні проблеми зголосились німецькі спеціалісти в рамках програми сприяння зеленій модернізації економіки України. Протягом 2016 року робоча група працювала над технічним завданням, яке стало основою для проведення тендеру в Німеччині. Переможцем стала провідна консалтингова компанія ДМТ, яка розроблятиме техніко-економічне обґрунтування за кількома варіантами проєктів. Из этих вариантов будет выбран базовый, и этот базовый будет рассчитан достаточно подробно, чтобы стать основой бизнес-проекта для осуществления его на ГОКах Криворожья. Зменшення концентрації шахтних вод, утилізація чи використання їх як вторинного ресурсу, до чого більше схилятимуться розробники проєкту, стане відомо ближче до осені. Наразі вони збиратимуть та систематизовуватимуть інформацію щодо річок Кривого Рогу та об'єднають дані у цифрових моделях для оцінки варіантів. А також розраховуватимуть екологічний ефект, кошторис та технологічні можливості впровадження проєкту. Тетяна Васильєва, Микола Замковий. Цей день.